Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про резонансні кримінальні провадження, що розглядають у Дніпрі. З нами адвокат Віталій Погосян. Віталій Погосян, адвокат. Закінчив юридичний факультет Харківської академії імені Ярослава Мудрого. Як адвокат приймає участь у розгляді резонансних кримінальних проваджень. Депутат Дніпропетровської обласної ради. Хобі – полювання. Радий вітати вас у нашій студії. Доброго дня. Власне, перше питання не стосується безпосередньої теми нашої розмови, а скоріше до вас питання, як до депутата обласної ради. Ті ротації, ті перестановки в уряді, у правоохоронних органах, що безпосередньо зараз відбувається, це що? Це політика, це необхідність, ваша оцінка? Ну, на мій погляд, тут є і політика, і необхідність. Тому що всі чекали, що весна прийде, будуть саджати. Ми бачимо, що нікого зараз поки ще не посадили. І на мій погляд, Офіс Генеральної прокуратури, як зараз він називається так, не зовсім справився з поставленими завданнями відносно того, щоб кожному, хто скоїв кримінальне правопорушення, яке явно, очевидно, отримав би підозру, і ця справа хоча б почала розслідуватися. Ну, жодного такого випадку я поки не чув. На мій погляд, все ж таки тестування прокурорів, реформи якісь так звані, вони повинні проводитися для досягнення якоїсь мети. А мета повинна бути швидке, ефективне і повне досудове розслідування. Для того, щоб воно відбувалося, треба перш за все, щоб були фахівці, які зможуть оформити хоча б підозру таким чином, що вона потім не буде оскаржена, чи вона дійде потім, не йде своє кінцеве значення в обвинувальному акті, який буде направлено до суду, і суд розгляне цю справу і винесе вирок. У нас такого поки не відбувається. На мій погляд, це дуже велика проблема в тому, що у нас дуже мало залишилося фахівців. Ну, от ми з вами перед ефіром трохи так поговорили про тестування прокурорів. У чому там проблема? Проблема, на мій погляд, знаєте, ви ж також навчалися, так? І знаєте, я, правда, історик? Ну, немає ніякого значення. Серед ваших однокашників, які закінчували, кожен зараз працює по спеціальності? Ну, зрозуміло ж. Ну, навіть я як історик, да? Так. Річ в тому, що нас всіх чому-то навчали. Однак, як кожен із нас окремо може ці знання втілювати в житті і в своїй професії, це вже інше питання. Тому що особа може знати повністю вимоги КПК, наприклад, чи Кримінального кодексу, на зубок знати їх. Однак, як їх правильно застосовувати, як володіти тактикою того ж допиту, поведінки в суді, як правильно задати питання – це все професіоналізм, який напрацьовується роками. Набрати зараз прокурорів, які тільки закінчили, отримали вищу освіту і тільки вийшли на вільні хліба, ну, тут нічого не доб'ємося. Їх повинен хтось навчати. А для того, щоб їх навчали, повинні бути, як краще сказати, професійний відбір. Повинні бути наставники, які навчають молодь, яка приходить і навчається. Зараз всі взяли, зробили отак от докупи, проходимо тестування. Під час тестування є вірогідність того, що той, хто, мабуть, не так добре працює, пройшов тестування, а той, хто добре працює, ну, можливо, у нього десь нестача знань, він не пройшов тестування. Вибачте, я як юрист, як адвокат знаю одне. Є кодекс, який відкрив, якщо щось забув, прочитав і пішов далі працювати.
на крайній випадок. А не так, що я повинен в голові знати всі вимоги КПК і все інше. Так, я багато чого знаю, однак я ніколи не... Для мене не є якимось чимось таким незрозумілим, що я десь під час там судового засідання порився в КПК. Чи що зробив ще якісь дії, там, можливо, десь в інтернет заліз, подивився якусь судову практику. Неможливо все тримати в голові. І фаховість залежить від того, як людина працює. І, на мій погляд, відбирати тих же самих прокурорів необхідно дивитися на їх професійні якості. Скільки він отримав державного обвинувачення, які результати цього, чи зміг він довести вину, чи як він поступив, якщо вина не доводиться. Тому що приймати рішення, вони повинні приймати, прокурор також повинен бути самостійним, він повинен приймати рішення, а не працювати, так йому скажуть, зверху. Оце сама велика проблема. Як тільки у нас будуть наставники, які будуть навчати і будуть ефективно навчати, як тільки у нас будуть відбиратися завдяки професійним якостям, а не тестам, тоді у нас, можливо, щось зміниться в нашій системі. Тим більше, якщо проходити лише тести, то можна щось вгадати, щось не вгадати банально. Банально так. Якщо там А, Б, В, Г. І я сьогодні спілкувався з викладачами нашої університету внутрішніх справ, і вони сказали, що вперше почали здавати усний екзамен. Раніше були тестування. Ну, на тестуванні там можна вгадати, можна не вгадати. А коли ти усно відповідаєш, то ти вже чи знаєш, чи не знаєш. І тому, на мій погляд, все ж таки саме ті люди, які працюють на землі, і якщо в них є якісь досягнення, вони повинні залишатися і вони повинні передавати свої знання молоді. Ну, ми так плавно переходимо до безпосередньої теми нашої розмови. Це резонансні кримінальні провадження. От взагалі, ви як адвокат, ви як правник, що ви розумієте під цим словосполученням? Це залежить лише від тяжкості злочину чи більшою мірою від суспільного резонансу? Резонанс і злочини – це, перш за все, суспільний резонанс. Тяжкість злочину – так, у нас зазвичай суспільний резонанс викликають злочини, які якісь тяжкі злочини, про які всі говорять, про які всі розказують. Однак у нас дуже швидко забувають про ті злочини, які вже відбувалися, про ту практику, яка вже відбувалася. От, наприклад, візьмемо справу дніпропетровських терористів, яка була в 2012 році. Так, поговоримо. Зараз практично така ж справа відносно вбивства Шеремета. Ну, коли тільки почалося, я згадав, ну, практично все там, все таки йде, якесь відео, і те. Ну, ми ж вже проходили, що по відео неможливо. Експерт чітко визначив, що по відео неможливо сказати, що це саме та людина, яка зображена на відео. Це є висновки експерта, це ми проходили вже. А коли я почув про те, що там дійсно проходила ця особа, і потім, коли все це починає рушитися, тому що то зріснутою, то ще щось, ну, я бачу, що якщо тоді була резонансність цієї справи, вона була така постійна, ми постійно знаходилися на лінії вогню, то зараз, знаєте, на мій погляд, ЗМІ трохи умовчують про ход розслідування цієї справи, про те, що зараз коїться. Вона не так на слуху, як була, наприклад, справа там тих самих дніпровських терористів. Хоча це, можливо, через те, що має місце бути військовий конфлікт, також ми вже якоюсь мірою навіть звикли до смертей. Ми навіть відносно військового конфлікту, якщо взяти там 14, 15, 16 роки, кожного дня було повідомлення, скільки загинуло, де просунулося, там, де не просунулося, то зараз, знаєте, хіба що через інтернет можна з'ясувати, що сьогодні було загиблі та інше. Ну, війна війною, ну, у нас чомусь деякі речі забувають, які, на мій погляд, дуже важливі. А те, що коїться на Сході, це дуже важлива річ. І про неї потрібно пам'ятати, і потрібно робити якісь висновки для того, щоб наші хлопці не гинули там. До речі, питання безпосередньо, яке стосується вас, от вам як кримінальному адвокату, наскільки просто чи легко працювати в Україні, наскільки наше законодавство є досконалим? Ну,
Можливо, навіть по якихось конкретних справах. Не зовсім коректне запитання. Я працюю тільки в Україні. У мене досвід роботи є лише... Я подавав заяви до Європейського суду з прав людини. Я навіть в 2019 році їздив в Страсбург на семінар і був присутній під час розгляду справи саме в Європейському суді. І це на мене таке враження дуже велике призвело. Там дійсно розгляд справи. Дійсно судді, дійсно задають такі питання цікаві. І дійсно є змагальні сторони, все інше. Наше законодавство, ну як вам сказати, якщо брати до уваги Кримінально-процесуальний кодекс, він, коли казали, що він дуже демократичний, можливо, він і дуже демократичний, але, знаєте, я розділю це на етапи. Перший етап, він був, коли його тільки застосували, потім другий етап був після Майдану, коли судді почали включати мозок і все ж таки обирати запобіжний захід не тільки тримання під вартою, але і альтернативні. Потім у нас якось пішло так, що почали обирати ту ж саму заставу, яка набагато більше, ніж зазначена в Кримінально-процесуальному кодексі. Плюс внесли зміни, згідно яких по деяким статтям не було альтернативного запобіжного заходу. Отже, у нас змінювалося чуть-чуть кримінально-процесуальне законодавство, хоча, на мій погляд, його можна виправити, і навіть те законодавство, яке у нас є, можливо по ньому працювати. Просто інколи, коли я готуюсь там до судового засідання чи готую якесь клопотання, мені приходиться брати кримінально-процесуальний кодекс, брати статтю звідти, потім, аналізуючи ці статті, приходити до якогось висновку, що трохи розкинуто все це. І в деякі моменти нема конкретики, і можна застосовувати подвійне тлумачення. Ну, от ми вже з вами згадали про справу дніпропетровських терористів, так звану. Це вибухи, які сталися у квітні 2012 року. Так. Фактично, це була перша така суперрезонансна справа, десятиліття, що минає. От як громадянин, які ви емоції тоді відчули, ви пам'ятаєте? Коли вибухи були? Так, це 27 квітня. Було страшно. Реально було страшно, і я десь збирався поїхати на відпочинок, і навіть того ж дня, коли це було, я проїжджав по місту, і також було і чутно, і вибухи, і якась паніка була, і все інше. Так, це дійсно страшно, а коли я вже вступив до цієї справи, і коли я ознайомився з обставинами цієї справи, стало ще страшніше, тому що там були хімічні детонатори, які могли спрацювати будь-якої миті. Навіть експерти казали, що ті, хто носив ці сумки, поклонки з цими хімічними детонаторами, могли будь-якої хвилини взагалі там взорватися. А взагалі, от ви були адвокатом однієї людини, це Дмитро Рева, так. Якого звинувачили у 2014 році, він був відпущений. А які мотиви були у вас взятися за цю справу? Як це взагалі відбувалося, вам запропонували? Річ в тому, що, по-перше, я спочатку поспілкувався з Дмитром. І я коли працюю, я завжди кажу клієнтам, щоб вони розповіли мені правду. І коли він мені розповів, я зрозумів, що все ж таки тут щось не зовсім таке. А потім, коли почав знайомитися з матеріалами, коли я побачив, що під час обшуку у нього взяли мобільний телефон, і робітник СБУ зателефонував Сукачову, і після цього це лягло в основу самообвинувачення, я зрозумів, що це справа сфальсифікована. І тому вже була принципова позиція довести цю справу до логічного завершення і якось виправдати невинувату людину. А які складнощі виникали під час судового процесу? Оскільки вибухи – це був квітень, а безпосередньо судовий процес, я можу помилятися, або жовтень початок, або листопад. Ну, десь так. Да. От які складнощі виникали? Тобто, як вам суддя? Я пам'ятаю, там парочку процесів був, парочку засідань був присутній. Ну, судді, вони теж люди, і справа для них була нова. На той час взагалі судової практики по таким справам не було. Там було декілька справ, вони такі,
якісь такі розмиті і обставини зовсім інші. Суддям було дуже важко. Тим більше ви прекрасно розумієте, що тоді було безпосередній тиск зверху вниз. І, наскільки я пам'ятаю, безпосередньо навіть прокурор області керувала цією справою. Пані вона, Марчук тоді так, вона була під контролем, під таким контролем, що навіть слідчі, які вели цю справу, жалілися мені і казали, що ось там Марчук сказала, щоб ви ознайомилися сьогодні з усіма матеріалами кримінального провадження, хоча це вони навіть розуміли, що це неможливо. Ну нічого, ознайомилися, якось дійшли до суду, якось почали працювати, якось почали знаходити якісь точки із суддями, із прокурорами, і потім взагалі вся спільнота побачила, що справа натягнута, і тоді найбільш логічним завершенням цього було саме так, як ми завершили справу. Тому що запропонували, коли після Революції Гідності запропонували застосувати амністію, чи як там називалося у нас там, політичне прислідування, чи щось таке. Я кажу, ні, я з Дмитром Ривою перебалакав, кажу, давай так, тут не треба по нереабілітуючим. Ми повинні вийти повністю з цієї справи, повністю повинен бути визнаний невинуватим. Тому складності були, вони завжди складності такі виникають, тому що як тільки йдеться про резонансну справу, завжди і у суддів, і у експертів, і у інших людей, які мають якесь відношення до цієї справи, виникають якісь трудності, труднощі. Ви згадали про політичні таку мотивацію цієї справи. Все-таки от у 2014 році двоє підозрюваних були, як вони, амністовані? Ні, по ним було закрите кримінальне провадження в зв'язку з тим, що прокуратура відмовилася підтримувати обвинувачення. Ну, по суті, вони були виправдані. А два інших, вони, так. Ну, ви досить глибоко у цій справі були, вони підривали нас чи ні? Я це не можу сказати. По-перше, це є таке поняття, як адвокатська етика. По-друге, у них були свої адвокати. Зараз вони на свободі, вони можуть самі сказати, підривали вони чи не підривали. Однак, те, що було, те було. Ми повинні були з цього якісь висновки зробити. На мій погляд, тоді дуже добре спрацювали правоохоронні органи, дуже добре вони спрацювали. Єдине, що у мене була велика претензія, вони могли взяти їх ще до тих вибухів, які відбулися. Тому що зафіксовані були особи, які, можливо, вчиняли це десь за півроку до подій, які трапилися у нас вже влітку. Через півтора роки почався Євромайдан. Ну, мабуть, таке найрезонансніше, що відбулося в нашому місті у ці зимові місяці, це було масове побиття під стінами обласної державної адміністрації. Ми тут фактично поряд знаходимося. Це 26 січня. Чому розгляд цієї справи затягнувся на роки? Якою саме? Чи там, ну, там багато справ. Вони так називаються у пресі, умовно кажучи, справа 26 січня. Ну, от взагалі, ну, тобто і там обвинувачених фактично немає, наскільки я знаю. Дивіться. Після того, як події всі ці пройшли, після того, як ми все ж таки вийшли на те, що вони також були не амністовані, тому що хотіли застосувати амністію, ми відмовилися, навіть деякі справи через апеляційну суд оскаржували, вони були всі виправдані. І після цього була подана заява про кримінальне правопорушення відносно суддів, прокурорів та слідчих. І... Судді Майдану, так звані? Так, судді Майдану, відносно Бібіка і Решетника. Я ходив тоді на особистий прийом до нашого прокурора області, який обіцяв, що всі будуть покарані, все буде добре. Однак вони зробили не групу, вони зробили лише дві особи, які були притягнуті до кримінальної відповідальності, це судді. І направили в суд справу по двом статтям. Це винесення незаконного рішення, це стаття суддівська. Це дисциплінарна там відповідальність? Ні, кримінальна справа.
і незаконне затримання і тримання під вартою. Це стаття, яка відноситься до працівників правоохоронних органів. Однак вони направили без працівників правоохоронних органів. Жоден прокурор, жоден слідчий, які приймали участь в цьому, вони не понесли ніякої відповідальності. Ну, єдине, що там Бикова люстрували, ну ви ж бачите, зараз цей закон про люстрацію також, можливо, відмінять і всі повернуться знову на свої місця, можливо, там і прокурор області повернеться, і всі інші. Ну, там законопроект, здається, зараз у Верховній Раді. І отримують непогану компенсацію за той час, поки вони не працювали. Ну, це що, все в минулому. Відтак, беремо відлік від того, що справа Порошенніку зайшла все ж таки до суду. Вона зараз розглядається в Ленінському суді міста Запоріжжя. Зараз ми на стадії допиту потерпілих Порошенніку. Ну, коли вона буде розглянута, я не знаю. Однак судова перспектива, на мій погляд, не дуже велика, тому що і строки пройшли, і та стаття, яка відноситься до працівників правоохоронних органів, вона до Порошенніка ніяк не застосується, а по винесенню завідомо неправосудного рішення без того, що без працівників правоохоронних органів, це дуже буде важко довести в суду. І тому судової перспективи я не бачу. А інші справи відносно так званих організаторів розгону Майдану і все таке, я вважаю, що вони також не мають нормальної судової перспективи, тому що вони, на мій погляд, невірно було винесена підозра. Невірно визначено коло осіб, які причетні до цього дійства, і деякі з осіб, хтось Кривого Рога приїхав, хтось звідки щесь, по кому там вже там винесли рішення по зовсім таким незрозумілим статтям Кримінального кодексу. Тому перспективи я не бачу, що саме ті, хто організував ці дії, що вони будуть покарані. А по прізвищах організаторів, ймовірних організаторів, можемо назвати? Це колишній губернатор, колишній віце-прем'єр. Так. Ну, це ж ми бачили, як нещодавно закінчилася справа відносно Вілкова і Колесниченка. Ну, навіщо було взагалі вручати підозру, махати цією підозрою, казати, ось ми покараємо, кого ви покараєте? З такою підозрою одразу було зрозуміло, який буде кінцевий результат. Все. Такий же пшик у нас очікує по справам відносно організаторів Дніпропетровського майдану. І все-таки, чому, ну, про це говорять вже сьомий рік, чому так довго йдуть ці справи? Це судова якась бюрократія? Чому? Ну, по Порошенніку справа йде довго, тому що декілька разів повертали обвинувальний акт і саме по обставинам того, що відносно працівників правоохоронних органів не було прийнято, не було висунута підозра. Три рази повертали обвинувальний акт, потім у нас судді змінювалися. Ну, як завжди у нас, така тяганина пішла. Ну, я ж кажу, що в тому вигляді, в якому воно є, воно не має нормальної судової перспективи. Наступна справа, якою ви вже безпосередньо займаєтесь, це збитий літак Іл-76. Це майже 50 людей загинули під Луганськом. Знову ж таки, теж питання, яке по 26 січня. Чому затягнулося на роки? На роки? Ну от у нас така ситуація дуже така цікава, на мій погляд. Вирок було винесено 27.03.2017 року. 8.06.2018 року було відкрите провадження апеляційним судом. Було декілька судових засідань, і потім 22.01.2018 року відправили на проведення комплексної експертизи. Експертиза практично рік, вона буцімто проводилася. Так? Потім у нас змінили вивіску замість Дніпропетровського апеляційного суду. Замість апеляційного суду Дніпропетровської області, зараз у нас Дніпровський апеляційний суд. Змінили колегії суддів, справа повертається, встає питання відносно тієї експертизи, яка була призначена ще тим складом суду, і ця колегія приймає рішення, і 28.02.2018 знов відправляють на експертизу. Питання такі ж самі, які
повинна була відповісти експертиза, яка була призначена в 2017 році. Ну, тоді було 9 запитань, зараз 6, навіть менше запитань. Що рік робила експертна установа? Вони ж повинні були десь просунутися вже. А експертизи чого вони проводили? Це військово-комплексна експертиза відносно того, чому був збитий літак і які причинно-наслідковий зв'язок між діями Назарова і тим, що було збито літак. Це основне питання, одне запитання. Двома словами для наших глядачів, генерал Назаров – це… Генерал Назаров, який був засуджений Павлоградським міськрайонним судом до 7 років позбавлення волі за службову недбалість. Ось, коли на досудовому слідстві, під час досудового розслідування, коли проводилася експертиза, ще вона була, зараз скажу, в 2015 році, вона проводилася 2,5 місяці. Зараз один рік проводиться експертиза, так і не провелася. Зараз, 28.02.2018 року, досі експертиза не проведена. Можливо, вона і проведена, однак вона не дійшла до суду. Ну, знаєте, є законодавство діюче, є інструкція про проведення експертиз, в якій чітко зазначені строки виконання експертиз. І там чітко зазначено, що якщо строк перевищає понад 90 календарних днів, повинні узгоджувати цю дату, строки проведення експертиз, саме з тими, хто направив на цю експертизу, а саме з судом. Чи були ці строки більш розтягнуті, чи не були, ми не знаємо. Ніякої комунікації з судом немає. Однак є стаття 28 Кримінально-процесуального кодексу, згідно якої за розумні сроки відповідає саме суд, в провадженні якого знаходиться справа. Ну і до кого задавати запитання? До колеги суддів Дніпровського апеляційного суду? Чому такий тривалий час проходить експертиза? Я навіть скажу більше. У нас же йде справа Назарова і справа по Плотницькому, який безпосередньо. Плотницький, Патрушев, Гурєєв, який безпосередньо… Плотницький, колишній ватажок ЛНР. Так, так, так. Вони обвинувачуються в скоєнні саме терористичного акту. Якщо генерал Назаров в тому, що він своїми діями не передбачив, можливий, цей терористичний акт, то вони саме за терористичний акт. Ось по ним справа зайшла в суд в 2017 році, і зараз ми вже знаходимося на стадії допиту свідків. Зараз ми допитаємо свідків, і все, вирок вийде. І я боюся, що вирок по Плотницькому буде раніше, ніж розглянута справа по Назарову. Хоча та справа з 2017 року, 2016 року вона почалася, 2017 було винесено вирок. Пане Віталію, лишається буквально кілька секунд. Ви комунікуєте з родинами загиблих. Їх реакція на те, що слідство йде вже, скільки, майже 6 років? Ну, безпосередньо спілкувався з Ільяною, дівоче прізвище Гайдук, сестра загиблого воїна. Вона вчора повинна була направити листи і до апеляційного суду, і до експертної установи, і в адміністрацію президента. Ну, ви пам'ятаєте, що свого часу ми виступали з відкритим листом до президента України, щоб він взяв під особистий контроль справу Назарова. Тому що, ну, скільки вже часу пройшло, і крапку ще ніхто не поставив в цій справі, хоча це потрібно робити. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з адвокатом Віталієм Погосяном. На все добре.